Чи обговорювали ви з американською стороною в Пентагоні питання додаткової допомоги Україні в плані оборонного характеру, розслідування інформації і тому інше? Так, ми обговорювали, ми спочатку проаналізували загрози більш детально, а потім обговорювали наші додаткові потреби і можливості їх вирішення. So the question was whether, during the meeting with Secretary of Defense, had the possibility to discuss additional support provided to Ukraine in terms of military and intelligence issues. And the answer was yes, we have discussed. First of all, we analyzed threats and risks, and then defined the needs and requirements. Справа в тому, що ми однаково оцінюємо ризики та загрози, і відповідно для мене було дуже важливо вже говорити не про потенційне висловлювання чергової глибокої стурбованості. So, the thing is that we share the same estimation of the situation. Therefore, it was not the expression of the potential concerns about what is going on in Ukraine. Мова має йти про конкретні дії, про конкретні речі, і ми про них вчора говорили. So, we are talking about the specific actions to be taken and specific things to be done. І як наслідок, ви знаєте, напевно, що сьогодні вже відбулася пряма розмова головнокомандуючого Збройних сил України пана Валерія Залужного з його контрпартії, паном чейрменом Міллі, як правильно, так і є, так. So, and as a result of yesterday's meeting, today our commanding chief of the armed forces of Ukraine, Lieutenant General Zaluzhny, had a direct conversation with his counterpart, Chairman Miller. І ця комунікація тепер буде на системному рівні, на системній основі. And we are going to ensure this communication on a regular basis. З вашого дозволу, я не буду розкривати деталі нашого запиту, тому що то вже носить військовий характер, військово-політичний, економічний, тому, скажімо так, ми маємо певні надії. Due to the military, economic and political nature of the request, I'm not going to go into details. Головна ідея полягає в тому, що зупинити агресію, а можливо, чіткою ілюстрацією, що вона для них буде дуже дорогою. The main idea is that to stop aggression, we need to show clearly, show that the cost will be too high. Я 2 роки приймав участь в перемовинах з представниками Російської Федерації, як ви знаєте, в попередній своїй реінкарнації, тому дуже добре знаю, що росіяни дуже прагматичні люди. On my previous positions, I spent 2 years different negotiations with the Russian Federation, and I can state that Russians are pragmatics. Тому я думаю, от цей прагматизм і буде, може стати підставою, щоб вони розуміли, що агресія їм буде невигідна. So, therefore, this pragmatism can be a basis for them to understand that it will not be beneficial for them to conduct such an aggression. Незважаючи на високу ціну сьогодні на газ. Despite a high price for gas today. У мене питання щодо нашого військового запиту. Я не буду вас питати про конкретне обладнання, я хотів би запитати про стратегію. Ми маємо щороку там від 200 до 250 мільйонів в американському військовому бюджеті, і стратегія колись була така. Я говорив з експертами в Пентагоні, офіційно вони казали про свого часу, про загрозу військового вторгнення Росії з використанням танків. Тоді з'явилися джавеліни для того, щоб підвищити ціну. Потім мова йшла про те, що перехоплює противник наші розмови на Донбасі. Так з'явилася стратегія, що окей, нам потрібне обладнання, яке не дасть прослуховувати, і з'явилися системи зв'язку американської технології і обладнання. Потім з'явилася мова про загрозу на Чорному Азовському морях, тобто стратегія була більше укріпити море, з'явилися айленди, після айлендів з'явилися марки. Марк 6, я маю на увазі.
В якому напрямку ми рухаємося зараз? Чи ми рухаємося до того, щоб збільшувати кількість марків і укріплювати Чорне море? Чи, в принципі, ну, морський напрямок вже більш-менш прикритий і ви бачите якісь інші? Дивіться, у нас є домовлення, що ми разом з нашими партнерами залучаємо експертів, які якраз роблять професійну оцінку, такий assessment mission, реальних наших потреб. Узгоджують це з нашими військовими, і тоді чітко зрозуміло, в яких напрямках нам потрібно посилення. В цьому полягає початок стратегічного мислення. Тобто ключова ідея стосунків – не брати те, що нам просто готові дати, а отримати те, що нам дійсно потрібно. Це раз. The key idea of our calculation is not to get what they give us, but to analyze what is the real need. Нам потрібно захистити повітря, і нам потрібно захистити море.